працюю в школі, сам у гімназії і у першій школі. Вот. І я лічу, що краєзнавство – це той шлях, який може привести чоловіка до свого родного, до своєї мови, до своєї культури. І це треба нести у школу, тому що отримується так, що учні лепш ведають, там, що відбувається ніде у якої Азії чи Африці, а не ведають, що відбувається тут у нас, коли на нашій землі. Книжок по особних вёсках, особливо по тих вёсках, які зникають або знаходяться на межі зникнення. Ось одна з таких вёсок, вёска Великі Спори. Вельми прыгожае месца, калі пастав там каля 8 кілометраў усяго, ну там такія ўзгоркі, шмат азёр, там ландшафтны заказнік знаходзіцца. Ну, месца вельмі прыгожае. Ну, тут разглядаецца ад самых старажытных часоў і да цяперашняга часу таксама магчымасці турыстычныя дзеянні. Професійний краєзнавець, у нього вельми шмат інформації в огляді по всьому Поставському району. Всі самі різні дробізі, там каплічки, все, що є, його він вже зібрав. І тому він на події 812 року, я кажу, як у той програмі «Що, де, коли». Він подробязно розписав, де відбувалося, що відбувалося і коли, у яких місцях, так звана локалізація. Я на себе взяв крыху іншу задачу. Як-небудь асэнсаваць і растлумачыць тыя падзеі, што адбываліся. Іншымі словамі, я адказаў на пытанне, чаму падзеі адбываліся менавіта такія, а не іншыя. Ну, пакуль трэба жыхтавацца, так гэта зразумела. Да. Вёска Рымкі, вёска на мяжы вечнасці. Пакуль ён будзе рыхтавацца, Юліана зноў нас парадуе сваёй музыкай. Здавна цікавіла, що хвалявала, що гісторія є городов, вот, а гісторіями вёсок, ну, не займаються слабо. Тим не менш, це вельми важний пласт культури, особливо важно то, що їх треба эту гісторію заховати. Вёски зникають, вёсок застається у кожному районі ще менше і менш, поэтому хочу звернутися до вас з таким призывом, коли ви маєте якісь цікаві звістки, ну, заховати. Копейки не пропали. Тут є люди і старейшого покоління, і молодіші. Записати, занотувати, може, коли-небудь пригодяться, щоб все-таки історія жила. Презентацію буду робити. Я не буду розказувати про те, що написано в цій книжці. Це можна прочитати. Я вам розкажу про те, чого тут нема. Ну, на огул, де ти, Дуніловичі? Вот, де вони є? Якраз на півдорозі з постав, або з глибокого постави. Якраз посередині містечка Дуніловичі. Послухали. Хорошо, почитаємо. Дякую вам великі за те, що так уважливо нас слухали. Ми старалися тут у короткий термін укласти саме основне, що дотичиться, тому що по кожній книжці у нас є особлива презентація. От ми проводимо по півтори-дві години, можна розказувати. Ну, думаю, що дорогу ми протоптали у глибоке, так що запрошайте, приїдемо, будемо виступати, розказувати. Ось ці книжки усі залишаться тут у бібліотеці, і ми хочемо, ну, зробити подарунок вам.